розпочало ямковий ремонт. Вже виконані роботи у нас по вулиці Єдності. І зараз на вулиці Харківській підприємець або підприємство Первомайське запропонувало допомогу. Тут перехрестя з вулиці Бугайченка. Достатньо були дефекти великої площини. І нашим рециклерам ми б мали дуже багато стикувань, і щоб знизило експлуатаційні характеристики того покриття. Тому Іван Олексійович Цимбалов запропонував допомогу свого підприємства і купили на цю ділянку асфальта з асфальтного заводу, щоб виконати єдиним масивом. Це 10 тонн, що дозволить виконати близько 100 квадратних метрів латкового ремонту. Перехрестя вулиці Харківської та вулиці Бугайченка. Зараз ми обговорюємо питання ямкового ремонту такого так званого малого кільця міста. Це вулиця, ще підпадає під нього Світанкова, вулиця Соборна, Харківською ми вже закінчуємо ремонт, також по вулиці Комарова та Бугайченка. Якщо будуть надходження до бюджету дозволяти не переривати той поточний ремонт, то ми будемо виконувати. На сьогодні ми маємо перспективу, принаймні ще на 2-3 вулиці є якісь кошти заплановані. І дякувати Богу, виконання бюджету трохи пішло, підприємці почали платити податки. Якщо не трапиться щось в цій динаміці поганих змін, то якісь невеликі роботи ми будемо виконувати. У нас виконані проектні роботи на капітальні ремонти на 240 мільйонів, але сьогодні Україна має військові події і фінансування з бюджетів вищого рівня. Ми розуміємо, що, скоріш за все, не відбудеться, тому все, на що ми можемо розраховувати, це той поточний ямковий ремонт, який виконує сьогодні силами нашого підприємства за рахунок місцевого бюджету та підприємців, які надають кошти або на асфальт, або на пальне, бо сьогодні складна ситуація, всі разом допомагаємо, хто чим може. Один з гострих і найболючіших питань – це саме утримання дорожнього покриття. Сподіваємося, що в якоїсь, принаймні, не гіршій стадії ми будемо виконувати це, якщо порівнювати з попередніми роками. В принципі, ми закінчили, я ж кажу, по 2 вулицям вже цей ремонт і бачимо, що об'єми робіт навіть трохи менше, ніж попередні роки. Можливо, вони будуть по силам, але одночасно змінилась вартість асфальту, вартість пального, бо для роботи рециклера використовується дизель. Він сьогодні вартує, вже ми останні ціни купляли по 65 гривень. У нас в сметах зовсім інші були цифри. Але щось будемо рухатись з Божою допомогою та небайдужих людей, які сьогодні долучаються до добробуту в громаді. Сподіваюсь, що зрушимо це питання з міста, або принаймні воно якість не буде гірше, ніж попередні роки.